Да не то, чтоб страшно. Пизда, как страшно. Банана. Хлопцям приходилось прям бігти, залишаючи все. Бать, піднімайте рис зі збросом, там Пітер воду навчись, їх набирає. Росіяни підуть на Сумщину? А вже ж. Заходять на ціль. Працювали. Плюс, чудово. Трохи перелетіли. Це російські позиції? Наразі так, це російське село і російські позиції. Підвали, де ховаються ворожі ОС. Але це їхні старі позиції, чи вони недавно їх відбили? Вони відбили це село. Це село було наше ще місяць тому. З тих підвалів працювали наші і мавікісти, і FPV-шники. І москалі їх відбили зараз, і зараз це під москалями. Там одні руїни, вони ще там ховаються. Ховаються в підвалах. Підвали дуже тяжко уразити, Плюс, дякую. Продовжуйте. бо вони не прямі, там і Т-образні, які завгодно. І в кожному подвір'ї є підвал. Тобто кожне подвір'я, кожен підвал треба уражати, бо вони перебігають з одного в інший постійно. Коли у серпні минулого року Сили оборони України розпочали операцію в Курській області, їм вдалося взяти під контроль майже 1300 квадратних кілометрів території Росії. Але росіяни перекинули у регіон значні резерви, і протягом 7 місяців українські військові поступово втрачали ці позиції. 12 березня російські війська зайшли в Суджу, а українські відійшли до державного кордону. Морські піхотинці 36-ї бригади, чию роботу ми сьогодні вам покажемо, у серпні заходили в Снагость і Любимівку, населені пункти на північ від Суджі. Пізніше вони відійшли до російського Свердликового. А в березні – у прикордоння Сумщини. Зараз дронарі працюють по території Курської області, але вже з українського боку. Там коннектор гулять. Новік висить, там нахер той Новік. Просто аби злитися. Ну реально просто заїхала колона 11. Мавики остались висеть. Ну и там был назумленный Мавик такой же сам по ветру там летает. А МИД остался, ну пацаны откатились, интернет ще працював. І хтось йому постійно: пілот, отзумся! Пілот, отзумся! А там просто, там, ну, от просто аби було злитися, тому що вони реально заїхали, по-перше, реально там було броні, там штук 7 чи 8. 8 штук броні. Тобто ви уявіть, скільки там піхоти залетіло одразу. У позиції далі. Так, так, звісно. Та На нашей ЗПМ-ке выгружался десант. Да. І пацани, скажімо так, бігли там по посадках, тому подібне, що в них там боєкомплекту їм точно не вистачить проти броні, чи тому подібного. Отак, грубо говоря, там ще така класна машина з самого початку, до речі, може і на ній ми з вами їздили. Осталося їм. Тільки зробили. Залишився там Снагость. Доволі швидко вони забрали наступне село, так що ми навіть не могли змоги, по суті, так, щоб залетіти хоча б забрати в них своє. Ну тут така трішки інша, да, війна, тому що вони заходять нам в тил, ми їм заходимо в тил. Ну я ж вам кажу, чого так. Тому що не накопано, грубо говоря, воюємо в тилу. Це ж не то, що як на Донеччині ми щось прорвали, вони щось прорвали, там чи Херсонщина, там де накопано, тому подібне. Просто одна лінія і ми фіг знає куди далі повалили. Все. Чисті поля, все чисто, нічого не заміновано, цивільні люди. Я вам кажу, ми заходимо в Снагость, там ще чуть не теплий чай стоїть, і отак люди типу, втікали. Типу, ой-ой-ой, то ж хахли заходять, йому, там реально чуть не чистий чай, там пілоти там чуть не зачистку робили, тому що ну реально отак воно все дуже швидко все робилося. Це був реальний кайф в плані тому, що коли йдеш по цій території, бачиш розстріляні кацапські машини, і розумієш в цей момент, що ось вона ответочка. Коли кажуть, для чого це все треба, тому подібне, та ні, краще, щоб вони наші розвалилися, то вони і так і роблять. Краще вони зайдуть на наші села і будуть наших людей розфігачувати, чи може ми трошечки покажемо їм те, що відбувається в нас, в принципі, всюди майже. Говорю, хлопці, завтра їдемо на Курщину. І у нас один із бойців, такий самий досвідчений, сидить там в штурмах, участвував, сапер там, попередку там нормально лазер. І такий сидить, глаза поникшие, такий, говорить: та не то, щоб страшно.
Пизда, как страшно. О, так за границі вертаємося додому. Сейчас не хочешь любимого космонавта? Та я щось не якось десь в снагась, да, чисто так. А Свердликова? Вже навіть Свердлікова. Свердлікова це вже був для нас там Теляка. телячище, це взагалі дуже далеко від того, де велися бойові дії на початку. Зараз вже кацапи віджали. А як в цьому Свердлікова? Та як, як і в кожному місці, де вони забирають своє, ну там нічого не залишається. Ну, тобто, можна згадати там Любимівку, ту саму, поступово, як воно йшло там, да, Обухівка, наприклад, ну немає нічого. Все. От, просто фундамент від хат, все, але тут є один великий плюс. Це ж кацапська територія, що важливо. Кайф. Хай нищать, хай каби кидають, все, що хочеш, тільки єдиний момент, що там просто наші пацани, наші люди, це важливо. Напевно, це найважливіше. Якби не наші люди, хай би нищили все, що хочуть. Це їхні люди, як вони відносяться, як вони б'ють, ви ж були в суджі, да? Там взагалі по цивільним валі. В них все побудовано на брехні. Ну, це один із основних проблем. Це логістика, це заїхати і виїхати з позиції. Кацапи, на жаль, контролюють деякі наші логістичні шляхи, але, в принципі, прилаштовуємося і стараємося обходити ці моменти, але, на жаль, бувають різні ситуації. Російські позиції, коли ми заходили на Курщину, потім ці позиції стали наші, і тепер знов ці позиції російські. Але дивлюсь, що там немає захисту від дронів зверху, так? Накриття. Ну, те, що ви бачите зараз зверху, це лише маленька частина, як то кажуть, верхівка айсбергу, бо всередині є багато дуже різноманітних проходів, входів, бліндажів, укриттів. Тобто це, що ви бачите зверху, це лише маленька видима частина цих укриттів. Якщо ви дивитесь цей репортаж і досі не підписані на нас, я би дуже хотіла, аби ви підписались. Також підтримати наші фронтові репортажі ви можете, долучившись до нашої спільноти. Там ми публікуємо матеріали про закулісся нашої роботи, також додаткові відео, яких немає на основному каналі. Аби долучитись, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Заходять. Бам, на, прям туди. Молодці, дуже гарно. Відпрацювали. Гарно зайшли. Ну якби ви швидше заходили, то було б дуже гарне відео, а так буде чисто на відтяжці. Просто стрім, щоб не шукати вас ввечері. Але зайшли охуєнно, прям гарно. Інколи вони йдуть просто по полях, от просто відкрите поле, вони розтягнулися і йдуть по полях. Трьох-чотирьох знищуєш, вони відкатуються. Не знищуєш, вони просто заходять у населений пункт і накопичуються. Ну, зараз великими групами взагалі не переміщуються. Місяця два тому було такого, що по 50-80 чоловік йшли. Просто, може, бачили ці фото з мавіків. Просто один за одним 70 чоловік ідуть. Це росіяни чи оці? Ні, скоріше всього, це корейці. Росіяни так не ходять, вони вже навчені за 3 роки війни ходити малими групами по 2-3 чоловіка, а ще краще по одному, просто до укриття ходити. Корейці видно дуже по поведінці. Та як вони рухаються, та як вони... Росіяни, наприклад, своїх поранених не забирають, інколи забирають. А корейці завжди. Якщо когось одного поранили, вони по-любому по нього повернуться. Ого. Прям, піхота чи евак? Піхота, не піхота. А штурмують вони так, як росіяни, чи інакше якось? Ні, як росіяни Другу світову вони штурмують. Накатами. Масою? По 50-70 чоловік. Просто масою. Інколи по 10-20 чоловік. Дуже гарно. Росіяни намагаються по 2-3 чоловіка саме професіонально штурмувати. Криють одне одного, гранатами закидують. А ці ніби штикова атака. Коли тут стало складніше?
складніше? Ну, дуже складно сталося той момент, коли ми попали в оточення, коли нам прорвали і нам ззаду зайшли, і ми попали в оточення і почали відкатуватися. Тоді це один із самих складних моментів був. Потім ми вже стали в оборону і стояли вже, тримали оборону позицій своїх. Тут складність в тому, що потім почалися проблеми з інтернетом. І дуже погано із-за цього була взаємодія з суміжниками. Із-за цього робота, працювати дронами, FPV-шками на аналоговому відео дуже складно. Ми просто друг друга перебивали відео, і за це ефективність FPV значно зменшилась. Немає нормальної взаємодії по причині, що не у всіх є якісний інтернет. Тут ось на Курщині ми навчилися використовувати альтернативний зв'язок. До цього ми ніколи не використовували ніякої альтернативи Starlink. Це дуже цікаво, бо з'явилася інформація, що американці пропонують включити нам Starlink. Ну, в принципі, ми зможемо, але нам треба буде певний час для адаптації. Starlink – це один із важливих факторів, але я думаю, у нас багато фахівців, які зможуть в короткі терміни підлаштуватися, і у нас буде інтернет повсюду працювати і без Старлінків. Але будуть певні проблеми, тому що всі звикли до Старлінків, і це буде такий неприємний удар, але у нас вибору немає. Ми маємо стояти, ми маємо працювати, ми маємо налагоджувати, шукати різні варіанти і покращувати свою роботу. По сарайчику, не по хаті, по сарайчику. От тут, де у вас хрестик, тут тільки що був рух. Він ніби перейшов далі. Отут, в хащах. В той сарай, що зверху. Це що був камінь ваш город. Вон вибігли, блядь. Вон, бач, звідки вибігають. Вибігли, З підори. сарая виходять. Так, плюс. Повтори. Камінь у ваш город? чи Так, ти що? готуємось. Вони йшли в напрямку цієї хати, де зараз хрестик тримає. Так, це воно. Плюс. Да, хуйово. Вон, що оса, блядь. І то дуже сильно. Отак хрест. Ще на нас, що Попав, тримайте да? до панорамі. Да, дуже близько. Що для підрозділів аеророзвідки там, чи FPV найскладніше в Курській операції? Те, що ти можеш стати в один момент піхотинцем, це, напевно, саме незвичне. Як вони роблять контрнаступ, грубо говоря, на нас, то пацани мавікісти там чи тому, в них треба готуватися, що їм треба вести, крім того, що якісь технічні моменти, то їм треба вести боєкомплект. Тому що ми попадали в таку ситуацію, коли хлопцям приходилось прям бігти, залишаючи все. Тому що тебе не візьмуть в полон, що дуже важливо. Тобі по-любому треба боротися за своє життя. Ти або виходиш з цієї ситуації, або тебе розстрілюють. Що саме важливо, вони не беруть в полон тут. То взагалі не люди. Вони, я не знаю, в них ну реально типу, це слово обнуліть, там, тому подібне. Типу, це ж життя людини. А в них це так, чисто, знаєте, зламати якийсь сучок чи тому подібне. Це страшно. Ага. Майте рис со збросом, там Пітер воду навчись, їх набирає. Це їм не доставляють провізію чи що? Да нет, это они воды набрали, растопить, сейчас растопят и будут пить. Пить им нечего. Тут логістика повністю відсутня. Сюди тільки заходять, звідси вже мало хто виходить, назад вертається. Ну, а не скидують їм теж дронів. Скидують, так.
Але все рівно це не закриє потреби. Пане черговий, Якщо їх там десь чоловік 100 сидить в селі, щоб вам відповісти з самого це неможливо верху. доставити. Тобто я вас Інколи почув, є я суїцидальні буду спроби представляти пройтися, вирватися, вони йдуть по відкритих полях, там їх Плюс, я знищують. вас зрозумів, все, плюс. Піднімайте за скол. 4. Бачимо підарів на стрімі. Якщо треба координати, можу скинути. Якщо... От, вони переходять з одного підвалу в інший питання, підвал. але не постійно побудували. Плюс. Це не ми. На зв'язок. Інші теж прийшли? Ні. Цей перший? В підвалі 4 сидить і один виліз з будинку, перейшов сюди. І це настільки цілими днями. Якщо нема штурмових дій, це просто зганяємо із підвалу по підвалу. Все село. Міняйте патку і вилітайте після. А, то це вони просто використовують ці будинки як захід на свої позиції, так? Так, так, вони постійно переміщуються, вони проводять ротації, тобто з інших позицій і так постійно переходять з підвалу в підвал, з укриття в укриття, міняються і отак от вони пересуваються по селу. Скоріше за все, це підвал, просто в нього криша трошки розвалена. Ні, то я бачу, що це підвал завалено кришею. Ну, вони іменно сюди забігли, так? Так, в підвал. Рахунок оптоволокна на Курщині, що скажете? Як відрізняється від ми від Кацапів? Де ми і де Кацапи? У Кацапі воно літає, а у нас поки не долітає. Да? Давай так. В Кацапі воно на Ми Говерні. тільки розробляємо, експериментуємо. Не. Вони вже поставили на поток, ще хай коли. Ну, ми теж скоро поставимо на поток і дамо їм збити. Мабуть. Мабуть. В планах робити Можливо. 15 км катушки, літати. Аналог цифра, аналог для Но у нас термалів. преимущество в чем? У нас же преимущество в чем? У нас когда будет отрабатывать наш дрон на оптоволокне, все, что остается от оптоволокна, мы сматываем назад. И опять наматываем на новую эту. У нас Рибака надо з катушки. Да, у нас получится, Ресурс не... у нас оптика будет получаться практически безрасходная. Це можливо? Ну, звісно, людина потім йде і мотає назад. Типу, ми вдарили чи там. Не йде, не розказує, а просто наматуємо назад і потім... Ну, як на удочку, Просто знаєте, буде спінінг. 15 км, следующая там буде 14500. Вийде з танком так Ні, ви буде. зараз жартуєте чи серйозно? Звичайно. Та жартую, конечно. Да? Ну, а загалом це складно у виробництві технології? ну Наскільки там- це складна технологія? Там треба просто обкатати. Так, в принципі, нічого складного немає, але треба експериментувати, щоб набити шишки. Беремо оновлення. В принципі, питання обриву вже вирішили. Тепер треба вирішити питання, щоб вона розмотувалася до кінця. Тобто це будь-який дрон ми будемо використовувати, який іде там не дуже гарної якості, не дуже гарної зборки. Ми будемо просто брати раму, мотори і з нього робити вже, ставити туди оптику. І буде у нас. Якби одна з основних проблем, бувають приходять дрони, наприклад, з поганими відеопередавачами, або в них немає мінімальної потужності, тобто ми злітаємо і одразу запалимо свою позицію, тому що аналогове відео, його може дивитись будь-хто, чим ми також займалися. Або там, в принципі, поганий передавач, або вони горячі, то це велика проблема. І таким чином є можливість переюзати дрони, переробити їх на оптику. Насправді, з точки зору електрики, з точки зору схем, це набагато простіше. Тобто, головне вирішити зараз проблему з самими катушками. Так, в принципі, це все вже тестувалось, працює. Загалом технологія не складна і треба просто відпрацювати. Так. Вона, от як на мене, вона набагато простіша, ніж радіозв'язок. Тобто не треба ретрансляторів, не треба думати за частоти, за гармоніки, за канали. Знову таки, не треба координуватись з суміжниками, щоб не перебивати на керування або картинку один одному. Звичайно, картинка перебувається, тому що кількість каналів не така велика. А чим ви раніше займалися? Ви мобілізований? Так, я мобілізований. В цивільці я був айтішником, і хобі було окрім всього, було там мікроконтролери, програмування також, там паяння. Це більше як
Так, хобі. Нічого собі, айтішник в морській піхоті. У нас багато айтішників. Да, у нас ще є один у відпустці. Якщо б вони прийшли ще раніше. Да? Ну, якщо б я знав, що я попаду сюди і буду займатися цим, чим займаюсь, то так. Ви недавно мобілізовані? З літа 24-го. А, це так, це вам повістку Трохи вручили, більше, так? ніж півроку. Ну, якось так, так. Вийшов в магазин і не повернувся. Предложение, от которого невозможно отказаться. Все, плюс, дякую. Відсуньтесь, будь ласка, зараз пілоти прив'язуються. Росіяни підуть на Сумщину? А вже ж. Це головне, це саме головне. Чим довше ми будемо триматися на їх стороні, так, тим довше вони будуть заходити на нашу і підуть далі. Ну, це по всьому фронту видно. Де вони проходять і далі. Вони на жодній ділянці не остановились. Перемир'я ні. Перемир'я, ну, це просто відкладений конфлікт на декілька років. Привіт. Почати знову потім. Ну, не хочеться повторювати це через 3-4 роки. У всіх, ну, в мене багато бійців, яким на момент 2014 року не було навіть 18 років. А деякі приходять народження 2003-2004 року.